Поліція в одній з одеських аптек зафіксувала факт вільного продажу препаратів, які містять наркотичні та психотропні речовини. На цій підставі провели обшуки ще в 7 аптеках цієї ж мережі. Під час слідчо-оперативних дій правоохоронці вилучили 13 тисяч таблеток, які мали б реалізовуватися винятково за рецептом. Їхня загальна вартість становить 70 тисяч гривень. Все вилучено, направлено на експертизу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 307 частиною 2 та статтею 320 частиною 1 Кримінального кодексу України. Триває слідство.